Охорону та контроль державних кордонів України на території Закарпаття посилили через активізацію протиправної діяльності у зимовий період. Превентивні заходи вживають прикордонники, зокрема Мукачівського загону. Найактивніше в цьому відношенні залишається українська румунська ділянка державного кордону через наявність автомобільних доріг, в тому числі державного значення, населених пунктів, місць масового відпочинку у безпосередній близькості до державного кордону. Важкодоступні гірські ділянки місцевості. З початку війни перепрофілювання протиправної діяльності здійснено було на те, що переміщуються громадяни призивного віку з метою ухилення від мобілізації. Крім того, деякі особи, які раніше займалися протиправною діяльністю щодо переміщення тютюнових виробів, безпосередньо самі стали організаторами даного переміщення осіб. 24 факти загибелі військовозобов'язаних чоловіків зафіксовано за час війни на території Мукачівського прикордонного загону. З них 19 потонуло, переправляючись через річку Тиса. 5 загинули у горах, 3 утікачів доправлені з відмороженням у лікарні. А ще один, утікаючи від прикордонників, стрибнув з бетонного укриття і помер від отриманих травм кінцівок. Крім того, 3000 осіб, які намагалися перетнути зелену ділянку кордону, затримано. В перші місяці повномасштабного вторгнення ми спостерігали ситуацію, що люди намагалися перетнути кордон через пункти пропуска. Безпосередньо затриманих таких було близько 4 тисяч. Близько такої ж самої кількості людей нам було не надано пропуск в перетині державного кордону. Виявляються підроблені документи. І, неправильне внесення інформації в базу даних шлях. Проводять активну роботу щодо притягнення даних осіб до відповідальності. В частності, 197 повідомлень про виявлення ознак злочину, передбачено 332 статтею Карного кодексу України, було внесено в єдиний реєстр. Ще 163 про виявлення ознак злочину, передбачено 358 статтею. Це підроблення документів. 174 особам оголошено про підозру. Найдинамічніша і найактивніша ділянка Чопського прикордонного загону – це українсько-словацький кордон. Тут найбільше правопорушень. Сприяє цьому розташування зручне багатопід'їзних шляхів, густонаселена територія, гірська частина прохідна. З початку року за спробу незаконно перетнути кордон затримано понад 750 чоловіків. З них 99% призовного віку. З початку війни це вже 1115 осіб. Словацькою стороною також затримано 30-40%, вони залишаються на території ЄС. Ускладнює ситуацію те, що велика кількість таких правопорушників звертається за допомогою до переправників і до місцевих жителів, які добре знають ділянку і намагаються перевезти своїх клієнтів, так званих відомими їм стежками. З метою стабілізації обстановки Чопський прикордонний загін взаємодіє з суміжними службами, а також з словацькою стороною щодо взаємообміну інформацією. Хотілося б наголосити на тому, що дуже небезпечно взимку знаходитись у горах, і люди часто, коли йдуть туди, вони не розраховують на такі складні маршрути і на погодні умови. Тому досить часто ми затримуємо осіб, які і одягнені не по сезону, і без відповідного екіпірування, що також в першу чергу становить загрозу для них самих. Активно використовують для патрулювання камери відеоспостереження, фотопастки та безпілотну авіацію. На найпроблемніших ділянках виставлені пости. Крім того, посилюють кордони співробітниками СБУ, Нацгвардії, поліції та центрів комплектування. Залучають курсантів вишів МВС. У зимовий період небезпека чатує на злочинців та подорожуючих. Це додає клопоту і рятувальникам. Спочатку року у нас було здійснено рятувальними підрозділами 183 виїзди на пошуково-рятувальні роботи. При цьому врятовано 204 людини, із них 97 надавалась долікарська допомога. І також наші залучалися підрозділи для пошуку зниклих осіб за вимогою Національної поліції. Наші рятувальники знайшли 7 тіл загиблих, це місцеве населення,
які ходили за грибами там або по інших причинах загинули. Рятувальники акцентують, часто люди переоцінюють свої можливості, особливо у холодну пору. Це веде до паніки, яка паралізує здоровий глузд. Тому радять до походу готуватися, подбати про безпечний маршрут і спорядження, спецодяг і взуття, висококалорійні харчі, енергетичні напої, аптечку, обов'язково засоби зв'язку та альтернативні джерела живлення. І попередити близьких про подорож і бажано рятувальників. Погодні умови, які в зимовий період міняються досить часто, низькі температури, високий сніговий покрив і також велика загроза, особливо в районі Мармаросів, Чорногірського хребта, Боржавських полонин. Це ризики сходження лавин. У нас щорічно трапляються випадки, коли внаслідок сходження лавин гинуть туристи. 12 рятувально-пошукових відділень діють у краї, найбільше у гірських районах та туристичних центрах регіону. Нагадаємо, рішенням Ради оборони краю заборонено відвідувати туристичні маршрути на ділянках кордонів від перевала Ужок до міста Ужгород і масивів Мармороси і частину Чорногірського.